Ну, я пришли мы, то забрали до Сибіру, і от войско брали на війну. Я не пішов. Я пішов в схрон. Схроном сидів, до четверть священних. До четверть священних сидів в схроні. Потім четверть священні нас казали, подарують, щоб зімельдували. Ну і я замельдувався. Маму пішли, так був в цій хаті, вона була піжонєра. Пішов з мамою і все, замельдувався. На самий Новий рік тоді було все сухо, на самий Новий рік йшов до Львова, бібрики. То так, всього не було на Новий рік нічого. І так до Львова прийшов, і в Львові я лишився нестривим. Нестривим. І як я сторожився, і сюди лишився в Львові, той, на роботу.